300 мільйонів разів розігрівав російських коміків. Я дрочив на Москву, що пізді. Ти в стосунках з феміністкою. Ти просто моя дівчина, більш адекватна. Вона за себе платить. Я і раніше, якщо що, не супер прям був фанатом, щоб платити за дівчину. Нас людей цікавлять цифри, скільки заробляє стендап-комік. Ух, бля. На 1000 доларів, можна прожити навіть з дитиною. Погоджуєтесь? Ні, ладно. Ні. Будемо вже матися, і дівчина це абсолютно зрозуміє. Давайте я все вип'ю. О, це смачне. Це що, що? Та це юшка з кілек в томаті. Чи хотіла ти секс в трьох? Це буде останнє, що я взагалі побачу, і що бачать вони. Розказую, чому чоловіки не люблять секс в трьох, де другий чоловік, тому що вдруг у нього більше. Серйозно? Ну, я прийняв свій маленький пісюн. Молодець! Друзі, вітаю вас в Окей Єва Барі. По традиції відкриваємо пляшечку напою, якого не можна називати, тому що спонсорів на алкоголь в нас ще немає, як ви бачите. Ой. Ми, любі рекламодавці, яких немає в цьому випуску, я думаю, що ви помітили, що в нас тут такі от пляшечки стоять. Ми шукаємо рекламодавців на алкоголь, тому що, ну, де, ніж в Окей Єва Барі, можна прорекламувати ваш алкоголь? Тільки тут. Я не можу запрошувати до себе людей, які мені не подобаються. Тому, якщо всі зірки закінчаться, то я буду просто запрошувати харків'ян. Дмитро Тютюн. Вітаю. Дмитро Тютюн – стендап-комік з Харкова. Може годинами говорити про переваги свого міста і знайти 1001 причину, чому смітники Києва не на 10 з 10. Автор подкасту «Несерйозна розмова», де уролог, порноактриса, пластичний хірург і автоінструктор. Єва, ну ти спеціально написала так багато професій з буквою «Р», я ледве їх вимовив. Коротше, Діма запитує у представників цих професій, що їх бісить. До речі, подивіться, дуже цікаво. Ще Діма вважає себе феміністом. Ділить з дівчиною усі обов'язки по господарству. Миє посуд і шерить чеки з ресторану навпіл. Сідайте зручніше, беріть снеки, бо сьогодні дізнаєтесь, що бісить коміка в коміках. Чи стануть Віка з Євою феміністками? Не обійдуть і стороною легалізацію марихуани, яку так сильно чекає Діма. Дівчата, ви сьогодні прекрасні. Сподіваюсь, це не звучить по-сексистськи. Все, не хочу бути закенселеним. Погнали! Звідки я про тебе дізналася? Я знаю. Ти знаєш, так. Ти по моєму привітанню все зрозумів. Я побачила шалений для мене тік-ток, чому всі харків'яни так люблять своє місце. А то що в Києві грязь, а в Харкові чисто! В Харкові парки! В Харкові лавочки! В Харкові мусорки! О, великий Геннадій Керне, спустись і покажи киянам, як треба жити! І мене як просто обожнювача Харкова, він не зміг не зачепити. Я його і до себе в інстаграм додала, да, і тік-ток під ним зняла. Коли жартують про харків'ян, завжди приводять приклад у це, що харків'яни кічаться мусорками, але там реально до мусорок. Що ми можемо зробити це, з тим? Це правда. Що ми можемо зробити з тим, якщо у нас реально чисте місто, реально до мусорок і реально до лавочок? Ну що? Не дивлячись на те, що місто дуже сильно роз'єб, то я приїхала там в Харків. Досі чисто, приїжджаєш, так, там досі чисто. Чисто. Просто нічого не валяється, я була в шоці. От, ну, дуже чисто. Там можна облизувати прямо асфальт. Можна цілуватися з асфальтом харківським, який ще зробив Геннадій Кернес. Ти трошки цілуєш його і дотрагуєшся до святого. Ще один плюс. Нема розділення на лівий і правий Харків. Там всі об'єднані. Не то, що отут. Ні, все класно, для твої емоції. Харків топ, я поняла. У мене Черкаси. Черкаси. Черкаси теж хороше місце. Черкаси! О, ні. В Черкасах мені теж сподобалось. Оксана, ти була за Харків. Оксана переобулась. Висенька. А от що бісить харків'янина в Києві? Ох, блін, треба подумати. Перше, надто велике місто. Ну, особисто для мене, ну, надто велике. Типу, в метро дуже багато часу витрачаєш. В цілому, в Харкові просто 3 гілки, і там за 20 хвилин можна доїхати усюди. В Харкові якось, типу, і не стидно жити, як то кажуть, і одночасно і комфортно там жити. У тебе є шоу, що бісить когось. Що дратує уролога? Мене дратує, коли маленький член, його некомфортно оперувати.
Да. Що бісить тебе особисто? Стендап коміків. Так, ну імена я не буду називати, давайте одразу, щоб я вас вже не тішив сподіваннями. Я надіюся, де п'єш, вже тоді провокації не буде. Що мене дратує в стендап-коміках? Ну, подкасти мене бісять стендап-коміків, чесно кажучи, бо дуже багато, я не знаю, чи ви слідкуєте іменно за українським стендапом, я так і зрозумів, але у коміків є якась така штука, що коміки дуже багато починають робити подкастів, і я розумію, чому це, тому що це саме легкий вид контенту, тобі треба просто взяти камеру, достатньо навіть одну, щоб зняти подкаст. І у вас розмовний жанр. Береш мікрофони десь, да, і взяв свого кінта коміка, і ви розмовляєте 2 години, і от тобі контент. Але прикол в тому, що, по-перше, у реально багатьох коміків подкасти, і фішка в тому, що ці коміки кличуть на свої подкасти коміків. Та я б заєбався слухати пізніш коміків з коміками. І ті коміки, які кличуть, наприклад, візьмемо, ну давайте не будемо там називати прямо об'єднання. Та ну назові вже когось. Підпільний стендап, там є певні коміки. І от там є, наприклад, комік. Та все, давайте за іменами. От Діма Білоус, запусти подкаст. Я казала, він там б'ється! Я казала, блядь! Давай! Не зупиняйся. Я одразу хочу зазначити, що я не маю нічого проти Діми Білоуса. Це ми виріжемо. Мені просто не подобаються подкасти. Коротше, от, наприклад, візьмемо той подкаст Діми Білоуса, який комік з підпільного стендапу. Він запустив подкаст, куди запрошує тих же коміків з підпільного стендапу. Свету Німанєжину, там, Костю Трембовецького, який часто в їх шоу, там, чи ще когось. І... Понятно, всі коміки роблять як хочуть, але на мою думку, було б цікавіше, якби коміки робили подкасти не з коміками, а, наприклад, ще... з істориками. А, наприклад, да, наприклад. Наприклад, з істориком отакий подкаст. А ще прикольно, коли комік і ще якась професія, типу, це теж цікаво. Наприклад, не... кухар, да? Да, да, бо там ще й неважливо, хто вообще. Да, да. А оце, короче, з коміком, ну ладно. Все, про подкасти розказав. Що ще мене дратує? Мені в цілому бісить те, як працює зараз медіасфера. Мені не подобається те, що зараз, щоб отримати якусь медійку, якусь, типу, якісь перегляди, тобі недостатньо просто робити класний контент. Тобі треба мати навички маркетолога, тобі треба мати навички... Коротше, тобі треба мати навички маніпулювати людьми, давайте будемо чесними. Хайпувати умовно, профсуджувати. Да. Ти... Клікбейтні штуки всякі. Да. Це ужасно. Навіть типу тіктоки більше заходять тупі і в лоб, ніж ті, в яку що ти вкладаєш типу сенси. І навіть це навіть не з тіктоком, з ютубом так і так далі. Тобто, якщо ти спочатку в лоб не кажеш людям «Я обосрався прямо в кабінеті президента», то відос не зайде, скоріш за все. Отже, підсумовуючи всю цю тему, просто мене дратує, що мені треба робити не тільки конкретно мою роботу, писати жарти, типу там і знімати шоу, а мені ще треба маніпулювати людьми, мені треба завжди монтувати по 300 тіктоків в день, щоб світитися у людей перед обличчям, бо якщо я не буду світитися перед обличчям у людей, то люди просто забувають за день. Дуже швидко ти як можеш швидко спалахнути, так ти можеш швидко і загаснути. І оце, коротше, епоха швидкого контента мені не подобається. Надто сильна війна за людську увагу зараз. І да, не завжди ти її виграєш. Молодець, це правда. Але що ти розумів, я як людина, яка займається піаром, СММ і все ти двіжухай, я не проти. Але це працює, по-іншому ніяк. У мене ж було інтерв'ю з ендокринологом. Знаєш, на чому взагалі сенс тіктоку побудований? На дофаміні, власне. Ти, коли починаєш дивитися відео, ти не розумієш, до чого це все йде. І, типу, якийсь там збір хлопчиків, вони щось бігають, якусь качечку носять в себе на голові, щось там відбувається, а потім бум, і наприкінці якийсь результат. І саме цей результат – це кожен раз дофаміновий всплеск в твоїй голові. Тобто TikTok – це гормональна історія? Звісно, взагалі всі соціальні мережі – це гормональна історія. І TikTok – це взагалі побудовано на гормонах. І взагалі усі швидкі новини – це виброс дофаміну. Дофаміни – це емоція. І тобто наш і психологічний стан також змінюється, тому що скачки гормонів в нас постійно йдуть через швидкий контент. Хто ще не дивився цей випуск, подивіться, він дуже-дуже корисний. Глядачі, чи згодні ви з тим, що зараз відомим людям важче і що треба боротися за вашу увагу? Якщо боротися, чи подобається вам клікбейтна історія, чи реагуєте ви на неї, чи ви навпаки більш любите, коли це все йде природнім шляхом, вас людина не зайобує?
Така вона вся спокійна, раз там в місяць появилась сторі, сказала «добрий день» і пішла собі. Що ви ніхто любите? Ніхто її не побачив, да, навіть. А ну давай. О, ти ждала цей час, так? Та візьми вже той мікрофон, на, бери. Дякую. Я хочу сказати, що клікбейтні історії, вони важливі, але якщо вони постійно, вони вже починають не доїдати. І просто ти не хочеш це дивитися, постійно якийсь треш в історіях, постійно якийсь треш в тіктоці, і ти просто, типу, скільки можна? Так, постійно щось це відбувається, і ти думаєш, ну можна трошки спокійного життя. Я ж живу спокійно, і всі люди мають жити спокійно, і, пожалуйста, живіть спокійно. Хто зараз 2 роки живе спокійно? Я не можу бачити. Який ми, блядь, живемо? На жаль, спокійне життя не клікабельне. Ніхто не хоче дивитися відео про спокійне і класне життя. Щодо клікбейту, чи бісить він чи ні. Я там гортаю TikTok, я бачу, що то клікбейт, таке, блін, бісить. Але що? Я заходжу. Да, ти дивишся. Я можу там 3 клікбейти там прогортати, але якийсь один, я нажму, я подивлюся. І те ж саме там я про Фелікса і про вас, Дмитро, дізналася через TikTok, оці от самі нарізки. І я скажу більше, що я дивилася TikTok, я бачила там ваші нарізки Фелікса там вже 10, 15, 20 разів. І на 21-й я що зробила? Я підписалася. Да. Так воно і працює. Так от воно і працює, і тому це може бісити чи не бісити, але є факт, якщо ти хочеш трішки виділятися, бо стільки цього контенту, то треба прям завжди, щоб твоє обличчя або твій контент завжди був тут, і людина може там 10 разів тебе прогортати далі, але там на якісь 13-15 вона така: підпишуся. Саме тому і зараз, ну, особисто я не знаю, як інші коміки, ну я намагаюся викладати контент усюди на. Де тільки можна. У мене в TikTok я викладаю в день по 2 TikTok, в YouTube шорцах в день по 2 YouTube шорца. Інста мене шла на, в інсті я взагалі ріже роблю контент, але коротше, іноді теж і в інсту. І саме тому я розумію, що треба світитися людям, типу, перед обличчям, щоб вони, да, типу, не забували. Я розумію, що підписка не після першого типу перегляду. Типу, ну, я повинен посвітитися декілька разів перед обличчям, щоб людина така: о, я його вже бачила декілька разів в TikTok, я подивлюся, що там на YouTube. Вона подивиться на YouTube, ще не підпишеться, подивиться на YouTube кілька моїх випусків, і потім, якщо її зайде, вона така: о, я підпишусь на канал. Тобто, да, це все, коротше, така історія. А що стосовно коміків, які були на розігріві у російських коміків, і чи були ви? Це так, він був, так? 300 мільйонів разів розігрівав російських коміків. І як це взагалі відчувається, і чи є... Зараз огидно. І чи є зараз якісь розмови стосовно твоїх колег, мабуть, стосовно цього? Ну давайте, я не буду вам брехати, на той момент це було вау, і давайте, не, ну я не буду брехати, і, ну так було, типу, і в стендап-ком'юніті так було, що багато хто драчив на Москву, драчив на цих типу коміків, багато хто хотів туди уїжджати, я хотів туди приїжджати. Ти драчив на Москву? Я драчив на Москву, що піздець. Для мене, коли мене кликали розігрівати російських коміків, на той момент для мене це було показником того, що я хороший комік, того, що я успішно роблю свою справу. Мені було кайфово їх розігрівати. Плюс я їх дивився, вони мені подобались, побачитись з ними і там що-то попиздіть. Мені завжди було приємно. Зараз я розумію, як це звучить, і це огидно. І зараз я не можу сказати, що мені соромно за це, бо типу, це, ну, було. Тоді були інші часи, типу, да, і був інший контекст. Понятно, що зараз би я так не робив, я взагалі будь-які контакти з Росією, типу, обірвав. А від кого ти фанатів прям тоді? Від кого фанатів? Да, прям тобі дуже подобалося, як людина пише. Я би назвав, але я не хочу називати, чисто щоб не називати їх імена просто на українському ютубі. Просто не хочеться називати ці імена. Да. Ні, ну це класно, я ждала, щоб я хотіла, щоб ти так відповів. Що ти мене тикаєш? Я це вже слухаю. Да, і швиденько відповім з приводу розігріву. Інші коміки, можливо, якщо... Тоді, от якраз у цей пласт коміків, які почали приходити на українську, про яких я вже казав, тоді, можливо, вони там щось і казали з приводу таких коміків, як я, які розігрівають росіян і так далі. Зараз ні, да, всі коміки прекрасно розуміють, що, ну, ситуація помінялась, і знову ж таки, більшість коміків теж дивилася росіян, теж хотіла також збирати концерти, їх рвалася до них на розігрів. Ну, типу, всі були в такій ситуації. В тебе є якась домашня фокус-група? Наприклад, мама, дівчинка, бабушка, подружка, друг. От, наприклад, у мене з Ростіком, я його фокус-група, у Ростіка, ми міняємося. Да, так, оцінюєте. Так, оцінюємо друг друга. Коли я виступаю... Ну, це об'єктивно? Ні, ну, я потім далі буду йти. Перший скаже він, говно чи не говно. Чесно скаже. Чесно, він мені чесно каже, це дерьмо.
дерьмо повне. Я така, спасибо, коть. Ми розходимося. От, ні, на самом деле нормально. Типа, ми чесно говоримо, ми чесно допомагаємо один одному, допомагаємо писати жарти і так далі. О, тепер в мене питання, в тебе є якась своя група дома? Ні. У коміків є така штука, як є такий термін comedy buddy. Це твій товариш, з яким ти пишеш жарти часто. У коміків є така практика, коміки часто пишуть жарти разом. Я іноді так роблю, але здебільшого я пишу жарти сам. Із своїх близьких, там дівчині чи комусь, я жарти не розказую. Бо я боюсь, коротше, буває просто таке, якщо розказуєш дівчині, наприклад, жарт перед тим, як ти його розказуєш десь на зал, і вона, якщо скривить обличчя на цей жарт, або типу якось погано на нього відреагує, я його хуйово розкажу, типу, на мікрофоні десь. Тому що ти раніше розкажи, щоб порепетувати потім ще раз. Типу, ну раніше розкажи, вона скривила рожу, і таке, а в чому проблема? Ну, обсудить, типу, а не перед самим виступом, ти подивився на її криву. Ні, ну не прямо перед виступом, маю на увазі, що просто, якщо до того, як принести цей матеріал, типу, на живий зал, я спитаю у когось, і він мені скаже, що цей жарт не окей, то я вже погано здам цей жарт, і я не зрозумію сам, він окей, типу, чи ні. Я краще вийду на сцену одразу з чистим, скажімо так, з чистою головою і без предрассудків стосовно своїх нових жартів. От, вибач, будь ласка, я не про стендап, але коли я починала робити YouTube і хотіла робити, я до своїх друзів підійшла і розказала в першу чергу до свого чоловіка, кажу, я хочу YouTube і розказую ідею, він її засрав. І потім до найближчих друзів я також підійшла, і вони засрали ідею. У мене теж було дуже багато ідей в голові, типу, які я робила, і їх засирали. Я підходжу до мами, зачитую це, по-перше, була мама, перша, яка слухала мої ідеї з дитинства, блядь, хуй це слухала. От. І кожен раз, коли я до неї приходжу за якусь ідею, вона така, блядь, пожалуйста. От. Я така, начали делать. Нам это оно. Вот. Пора. Вот. То есть, типа, не, знаешь, тут дуже інша ситуація. Диви. Коли, наприклад, ти кажеш якусь ідею, тобі кажуть, це повна хуйня. Відштовхуйся від своїх свого самопочуття. Тобі хочеться довести, що це не хуйня. Чи тобі хочеться сісти і скласти руки? Ти що зробила, коли тобі сказав чоловік, що це вся ідея хуйня? Ні, в мене взагалі прям такий був, знаєш. От оно, це чувство. Ми у всіх же так працює. Так, буваєте. Ну, знаєш, як позитив, ребята, завжди позитив. Професії, що якщо ти хочеш і тебе реально відмовити, то тобі не потрібно йти. А якщо ти хочеш і тебе нереально відмовити, хоч тисячу людей скажуть, то ти підеш і будеш робити, неважливо, що скажуть інші. У мене насправді є невеличка фокус-група. Ну, моя дівчина, але вона не слухає іменно, вона перевіряє не якість жартів. Я їй даю свій матеріал на перевірку, за що мене можуть закенселити. Ти в стосунках з феміністкою. Да. Твоя дівчина Ларіса. Да. Розкажи, будь ласка, як це... Ларіска феміністка. Ти хотіла це сказати. Я хотіла, так, мені так подобається. Як це бути з дівчиною феміністкою в стосунку? Так класно вообще, я не знаю. Вона за себе платить. Так класно вообще, ти не можеш нічого поганого сказати, да? Тому що вона тебе закензелить. Да. Блін, до речі, скинете цей випуск на перегляд моїй дівчині, якщо що. Щоб вона подивилася, закензелять мене чи ні. Звісно. Фокус-група моя. Давайте так, якщо ми кажемо про стосунки з феміністкою, в принципі, вони особо не відрізняються від стосунок з там не феміністкою. Просто моя дівчина більш адекватна. От за це тебе закенселять. Я на стороні феміністок, тому я фемініст. Все. Хай, якщо мене будуть кенселити ті, хто не феміністи, сосіть, ясно? Що? Боже, достатньо вам клікбейту. Боже, який характер, боже. Це взагалі, дівчатки, держіть себе в руках. Якщо там стосовно питання, як ми там ділимо рахунки і все таке, у нас все навпіл. Сходили кудись, заплатив я. Наступного разу замовляємо їжу, минулого разу платив я в закладі, на цей раз платить Лариса за доставку. І все. Ми просто отак якось... В голові рахуємо, хто за що нещодавно платив, і такі, давай ти тепер. Коротше, типу, ви в плані... голові рахуєте? Хто за що платив? Прям рахуємо. Ти це сказав. Ви рахуєте в голові, хто за що платив, а потім, типа, ти кажеш, ну, типа, я вчора платив, позавчора теж, кстати, платив. Лариска, закинь, да? Отак, да? Ну, типу, плюс-мінус. Плюс-мінус так відбувається, да. А що, в чому проблема? Ніяких проблем нема. Не почали з рахунків, там цікаво, ти справді підтримуєш цю ідеологію, чи тобі просто зручно не платити за свою жінку? Молодець. Я підтримую цю ідеологію. Все, це моя відповідь. Я і раніше, якщо що, не супер прям був фанатом, щоб платити за дівчину. Окей? Да ну! Ну, тому що так, ладно, все, хорошо, давайте.
логіку. Давай. Можливо, багато хлопців з тобою погодиться. Це нормально. Да. Ні, ну давай, ну в моє це все було в моїй молодості. Коли, по-перше, у мене завжди мало бабок. Ну я студент. Я бачився прямо з дівчатами там на якісь побачення, ходив в основному студентські роки. Потім я коли випустився з універа, я з'їхався з Ларисою і все, і ми досі разом. Я навіть не пожив ще. Якби, хорошо, це може виглядати ніби мені зручно, я то ніяк не виправдовуюсь, навіть якщо я буду казати, що це не так, ну, якщо це виглядає так, то окей. Якщо моя дівчина скаже, що мені некомфортно, що ми ділимо навпіл, давай, типу, ти будеш оплачувати, не проблема. Це ж, типу, мені дівчина сама каже, давай, типу, там, я заплачу десь чи ще щось, їй самій не подобається, що просто якщо я, типу, оплачу. Да, ми просто навіть, у нас це не проблема, типу, абсолютно. У нас більше проблема з миттям посуду, оце пізді. А, ну вискажись. Та нічого вони висказуються, просто я піздець не люблю це робити і все. І у нас а це потрібно робити на рівні. Да, так, це кожен день треба робити, прикиньте, кожен день. Тому що жінка не посудомийка. Знаєш, я й не кажу, що... Знаєш, що ти можеш зробити? Що? Я не знаю, як у вас там ділиться це все, звісно. Купити витрати... посудомоєчну? Нема місця. І бабок теж, ладно, давайте. Справа не тільки в місці. Тепер скажи, в чому заключається її фемінізм? А тобі давала якийсь список і щось ти розумієш? Чи вона... Ви проговорили про це? Я не пам'ятаю прям конкретно моменту, що вона така... Я феміністка і хочу, щоб ти був також. У нас такого прям розмови такої не було, очевидно, але здається, я пам'ятаю, що коли от щось ми вже чи спілкувалися, чи просто мутілі, чи зустрічалися, але я пам'ятаю, що був якийсь, по-моєму, скандал на той момент на почві домагань на якомусь концерті. Ну, якийсь концерт, якогось артиста, я вже не пам'ятаю, домагань, чесно. Домагань з якого боку? В натовпі була якась історія, дівчина розповіла історію десь в соцмережах про те, що на концерті в натовпі її щупали, чи щось, коротше, там подібні якісь речі робили. І мені, що та дівчина це кидає, і такого, який піздець, і засирає, коротше, цього артиста. Що він там нічого не зробив, по-моєму, на що таке. Давайте, я просто не пам'ятаю до кінця прям цю ситуацію, я просто пам'ятаю, що була новина про домагання на типу, якомусь музикальному концерті. І я на той момент зі своєю тупою чоловічою, типу, головою, я такий, типу, да, що він такого зробив, я почав, типу, його вигараджувати ці ситуації. Мені моя дівчина пояснила, що взагалі таке домагання, наскільки часто вони трапляються, наскільки це. Проблема. Частина життя дівчини звичайної, і я просто поняв, що я як чоловік над такими питаннями ніколи не замислювався. Mm-hmm. І в цілому проблема хлопців в тому, що у них нема прецеденту, нема типу ситуації, в якій звичайний хлопець задумався, а які там проблеми у жінок. Все своє життя я не вважав себе сексістом чи людиною, яка там проти жінок. Я завжди любив жінок, я поважав завжди жінок і все таке. Але коли я познайомився зі своєю дівчиною, коли ми почали вже більш детально, вона мені почала розповідати якісь речі ну, в усіх цих питаннях, я поняв, що виявляється, так я був сексістом, просто несвідомо. Угу. До речі, дуже схожа штука з росіяниністю. Типу, що ти теж несвідомо все життя думав, що все окей, а насправді в твоїй голові творилась каша. Всі стереотипи про, типу, там, чоловіки заробляють, жінка – хранительниця очага. Понятно, що я, типу, вже так трошечки так не вважав, але все одно я з такою установкою, типу, виріс. Для мене завжди було, типу, що... Коротше, я от згадую, я точно пам'ятаю, що я все життя жив з такою зайвою установкою, що я трошечки піже, типу, за дівчину в усіх аспектах. І є купа хлопців, які тобі в розмові можуть спізнати. Типу, що дівчина там, я не знаю, повинна мити посуд. Але в усіх інших питаннях він може бути адекватним типом. Да. Просто, типу, він не зіштовхувався з тим, щоб замислитись над цими питаннями. У нього нема дівчини феміністки, яка йому це пояснить. Я би просто не звинувачував би хлопців, які, типу, не до кінця розбираються в цих питаннях. Не до кінця питаннях. Свідомі. Да. Просто їх теж треба, це як російськомовні українці, їх теж треба потрошечки вводити в курс справи. Бо якщо ти будеш підходити і казати пацанам, типу, що фемінізм це класно, вони скажуть, фемки знову йобаться. І в цілому у хлопців, швиденько Дада, розкажу, що у хлопців, в принципі, неправильне якесь ну, поняття фемінізму. Багато хлопців думають, що фемінізм – це дівчата, які стоять з голими цицьками на площаді і що-то кричать. Але насправді фемінізм – це взагалі не про це. І коли я почав розбирати всі теми, я теж був в шоці з того, що фемінізм – це не голі цицьки на площаді. Хоча було багато хлопців так думає. Оцей канал палає. Який класний канал, нічого проти нього не маю, але ну, 100% завжди от всі хлопці дивляться оце Палає, там Емон Танюк, і кажуть, що ось вони, коротше, фемки йобаються. Тому що про це кажуть, типу, жінки. А якщо про це будуть казати чоловіки, то інші чоловіки подумають, а, так фемінізм це не щось, блядь, хуй, за що мене засруть.
Оце коли кажуть, що як тобі там жити з феміністки чи щось. На мою думку, якщо ти адекватна людина, ти і так фемініст, типу. Дуже класна тема підняв про харасмент оцей. І я навіть була, знаєш, там, коли не підлітком, там 18 років мені було, я там хотіла ще на якусь роботу устроїтися в Харкові. І мені прям через те, що я дівчина, мені відмовляли. А скільки раз ти предлагали, ну скажи, будь ласка, ти хочеш на роботу? А спочатку потім поговоримо, подивимося твоє резюме, красотка. Це чистий харасмент. Так це постійно, кажу, що гостей, це треба говорити. Щось в тебе з'являється, це все чоловік, знаєш, ти сама нічого не варта. Звісно, я насосала. Але коли мова йде, там хочеться, щоб чоловік захистив, тут я не буду сперечатися. Це приємно, коли в тебе є умовний такий захист в ролі чоловіка. А це для тебе просто зручна позиція чи це ідеологія? Це для мене ідеологія. Ну добре. Хотів ще повернутися до теми бюджету. Є така думка у, можливо, багатьох, можливо, ні, але що, наприклад, дівчина каже, що мій бюджет – це мій бюджет, твій бюджет – це наш бюджет. Якщо б тобі твоя дівчина сказала це і сказала, тепер давай по таким правилам грати, ти б згодився? Оцей чувак набрався храбрості, де твоя дівушка? Куди вона? Дівушка йшла і не каже, що ти скажеш такого? Він на Феліксі сидів з дівчиною. Давай. По-перше, ну, така дівчина, яка, типу, ну, напевно, як правильно сформулювати, чекає від хлопця, що він буде її содержати, навряд чи, по-перше, на мене подивиться, бо, ну, вона, скоріш за все, зрозуміє, що я не зможу її обезпечувати. Але навіть якщо таке трапилося, по-перше, треба розуміти, наскільки мені подобається ця дівчина, це раз, і наскільки я прям хочу з нею бути разом там чи ні. Але, ну, здебільшого, напевно, ні. Я б сказав, типу, що мені такий формат не підходить. Ти б сказав, що? Отак, от, да, би зробив. Молодець. А от мені прям подобається цей умовний патріархат, але при всьому цьому я розумію, наскільки я шея. Всі рішення, які приймаються, це приймаються мною. І чоловік навіть не замислюється над тим, як це відбувається. Mm-hmm. І тобто я граю в ці правила, але вони граються по моїм правилам. Конечно. І це дуже, дуже прикольно бути от такою жінкою, гнучкою, десь мудрішою, десь потрібно бути хитрішою. І мені подобається грати в цю патріархальну гру, тому що я знаю, що умовно в мене є дома каменна моя стіна, Сережа. От. І при тому всьому я взагалі не відчуваю яка цього. Яка стіна, яка не знає, де її носки і як стираються труси, да, наприклад, такі. Ну, слухай. Я називаю лагідний матріархат. Ну, послушай. Смішно. Ну, послушай. У мене як? Главний, звісно, Ростик. Я що скажу, Ростик самий главний. Ростик, звичайно. Звісно, Ростик Бог, Ростик Бос, денежний хуй. Я його називаю «Время три». Ого, ну це вже ти, сука. Ні, йому подобається. Я кажу, ти мій мільйонер. Він такий, я работаю. Я говорю, ой, молодець. А знаєте, як показується жестами денежний ху**? Отак. Опа! Да. От, ну, коротше, якісь приколи у нас є свої. Ну, насамперед, я просто бачу, коли, ну, коли як ми вдома живемо, то виходить, що якщо він навіть, мені так нравиться, коли в нього якісь навіть в бізнесі вопроси, він приходить до мене і каже, Вік, смотри, короче, от це, от туди, щоб ви розуміли, розбираюсь во всіх його бізнесах. Во всіх. Я перечитала все, я готувала його всі виступлення, я їх сама прописувала. Тобто, типу, ну, тобто я в телеграмах шарю. Того, типу, я... Але все ж таки у вас ніби патріархат. Да, але да, ж він, да. Він мене начальник, він мене бос, але все йде через мій апруф, понимаєте? Це тобто, така він приходить і каже, Віка, скажи просто, вкладувати деньги, інвестувати. Я така, так, давай посчитаємо. Відкриваємо книгу, починається у нас ці от підсчети. От, і тоді, да, отак у нас відбувається. Ну, це, типу, знаєш, у нас нема такого. Але ж знову ж таки, у мене ніколи не було такого, щоб я сказала йому заплати, або там, типу, ти мені щось должен. Ніхто нікому в наших стосунках не должен. Типа, вообще, Ростик сам біжить, платить за мене. Я, до речі, от теж таку хотів тему затронути, що чоловіки насправді теж зустрічаються з оцим стереотипним сприйняттям, да, типу, чоловіка. Да. Тому що я не стіна далеко. І я не хочу бути стіною, я не хочу брати на себе відповідальність, щоб, блядь, когось захищати. Я себе, блядь, захистити не можу. Мене зараз зустріне якийсь тіп, просто отак бикане, і я убігу одразу, блядь. Не всі хлопці, типу, гори чи якісь стіни, які можуть когось захистити. І це треба розуміти. Тому що я в своєму житті не сказати, що це мене прям сильно якось травмувало і як мені було важко з цим жити. Але я зустрічався з тим, що від мене вимагалось іноді, або, як ти кажеш, типу, в стосунку. Зайняти сторону якусь сильної типу сторони, щось там захищати. У мене були дівчата, які спеціально наривались, блядь. Є таке. Оце взагалі, да, бред, да, блядь, да, я ненавиджу, да, це. Ненавиджу. Коли... Щас мій масик рішить, масик! Да, да, да. І там виходить таке, бачу, там я, блядь.
Та там я стою, блядь. Ой, стоїть така гора і Шварценеггер, і оцей Масік, блядь, стоїть. Масік, дай йому пізд. І я як оце бачу, я думаю, боже, бідний Масік, і того Масіка несуть, блядь, очки летять. І вона така, давай, котик, вперед, розберісь з ними. Оце да. Отака хуйня є. Yeah. Ну, типу, є, у мене теж в стосунках було, типу, що, ну, не те, щоб мене прям засірали за це, але мені давали понять, що не окей, що я там займаюся стендапом, у мене немає там стабільної роботи. Ну, це було ще там в моїй студентській оце роті, понятно, типу, що я зі стендапу, ну, да, вообще нічого не заробляв. Зараз заробляю на 10 гривень більше, ніж раніше. Я стикався з тим, що я не повинен плакати, я стикався з тим, що, ну, проявляти почуття якісь, типу, це мені так не можна робити, ще щось. Чоловіки теж з цим стикаються, але просто фішка в тому, що проблеми, оці проблеми чоловіків, вони їм так не шкодять, як шкодить стереотипне уявлення по відношенню до жінок. Ну, звичайно. Ну, так, у нас є питаннячко, да? Ми так уже тихенько під'їхали до цієї теми – гроші. Нас людей цікавлять цифри, скільки заробляє стендап-комік? Ух, блядь. Ти. Ти місяць, да? В середньому, давай, в середньому. Так, ну давайте, а ще скільки в середньому заробляється на комік? А чому всіх лякає тема грошей? Я теж не розумію. В чому проблема? Я не знаю, у мене просто, давайте так. Це менталітеті, це стереотипи. До речі, да. Я, до речі, де теж, я досі помічаю, хоча я, блядь, взагалі, я виріс же ж уже взагалі не в Радянському Союзі, вже далеко, типу, ну, ну я вже плюс-мінус вже таке покоління більш вивозяще. Але все одно я, блядь, іноді такий ловлю на себе, що у мене якісь, типу, ставкові установки в голові досі залишились. А всі коміки, я думаю, що заробляють по-різному, бо це дуже індивідуальна штука, в цілому індивідуальний досить вид діяльності, всі роблять, типу, по-різному і всі її заробляють, я думаю, що по-різному. Фелікс непогано заробляє, я думаю. Блядь, до речі, я з Феліксом дружу, я навіть не знаю, блядь, скільки він заробляє. Ми знаємо, ми тобі розкажемо. Ви знаєте? Ось, тебе, розкажете. Давай, ми просто з ним про це не спілкуємось чомусь. У мене просто, взагалі, я все своє життя заробляв ніхуя. Але от останні кілька місяців, власне, наверное, я от ще тепер є на цьому шоу. Моє шоу, ну, моя несерйозна розмова, мій YouTube, типу, моє шоу почало розвиватися. Зараз я заробляю більше, але я заробляю більше буквально 2 місяці, типу, 2 чи 3. Тому я не можу казати, що це прям мій постійний заробіток, бо наступного місяця відос хуйово, який зайде, і в мене буде менше. Та, ну, скажи вже, так. Господи, скільки заробляєш. Да. Пливе. Хорошо, давайте. В районі, може, за місяць. Це з усім рахувати. З усім. З YouTube-ом, з виступами, да. Давайте буде. Еспортом, совсем. Зараз давайте буде $1000, давайте. Що от мені мислить прийшла в голову по поводу фемінізму, і оце ти говориш про зараз про заробіток свій, ти не ставиш гроші, не в грошах щастя, допустим, да? Ні, в грошах щастя, але просто я просто ти не ставиш цілі. Да, я собі не грошові цілі ставлю. Окей, як будемо робити, якщо, наприклад, твоя дівчина завагітніє і не зможе працювати і заробляти так само, як оце все заробляють, вона буде слабша, їй буде тошнить, пучить, глючить, ага. В неї будуть проблеми з ногами, варікоз, блядь, всяка проблема, яка там може бути. Геморой, блядь, і всяка ця діч. От, рожання, дитина, наприклад, народиться, не дай Бог, якась там, або взагалі в цілому рожання, це дорога штука. Виховання, дорога штука, вона не буде працювати. Ти будеш займатися стендапом і $1000 отримувати, чи ти все-таки подумаєш, що, походу, вже, хоч ми і феміністи тут всі, но походу, в якомусь другому положенні зараз, ніж зараз мить посуду вона не буде, напевно, тому що вона зараз ригає, наприклад, да? Або по-перше, там... на $1000 як можна прожити навіть з дитиною? Погоджуєтесь? Ні, ладно. Окей. Це моя аудиторія. Я просто все своє життя жив за 5-10 тисяч гривень. Я їб... Як не хочу, щоб у мене зараз була незапланована дитина. Одразу кажу. Я не хотів би цього. І ми все з моєю дівчиною робимо, щоб цього не було. Не було. Не їбаємося вже. Дуже добре. Просто відмовились від секса. Я не буду займатися чимось іншим. Я досить давно і досить в ранньому віці зрозумів, що я не буду займатися тим, чим я не хочу займатися. Стендап і комедія мені подобається. І я вважаю, що... Ну, давайте так, може моє рішення поміняється, ну, моя думка, мені 24 роки, але, на мою думку, навіть дитина не повинна стояти на перешкоді того, що хочу я. Я розумію, що коли народжується дитина, у тебе міняється світогляд, у тебе з'являється якась відповідальність, але поки що, в 24 роки, поки у мене нема дитину, я кажу, що моя кар'єра і те, чим я хочу займатися, важливіше. Тому навіть якщо з'явиться дитина, безумовно, я не буду кидати цю дитину, не буду кидати свою дівчину, але, ну, я буду займатися далі стендап. І якщо я буду ті ж штуку баксів заробляти, якщо нам треба буде ужиматися, будемо ужиматися. І дівчина це абсолютно зрозуміє. Але дивись, діло не в тому. Ти кажеш, що якщо буде дитина, то типу мало що зміниться. Зміниться багато.
дуже багато. Я не казав, що мало що змінитися. Ти сказав, типу, що, можливо, змінитися. Він не хоче, щоб змінювалася його кар'єра. 100%, якщо ви, у вас вже стосунки були ну, феміністичної наклонності, правильно? Типу, то 50 на 50, вона перестане працювати. А, ні, але їй потрібна буде підтримка твоя, ну, якщо вона... Ну, ні, якщо... так дивись, без питань. Типу, у нас же ж, дивіться, фемінізм в наших стосунках не проявляється в тому, що ми навпіл ділимо. Ми ділимо так, як ну, на нашу особисту думку буде по-чесному. І, наприклад, були періоди, коли моя дівчина не працювала, а я працював. Я повністю оплачував квартиру, я, давайте, не повністю, але більше там оплачував якісь наші ну, спільні розходи у вигляді продуктів і так далі, і було окей. Був період, коли моя дівчина працювала, у мене був поганий період в плані творчості, я мало заробляв, моя дівчина покривала більшу частину хати і що-то докидувала в плані типу, там, спільних затрат. У нас все от так, типу, і це окей. Тобто, якщо з'явиться дитина, да, не проблема, що дівчина перестане працювати і буду працювати в сім'ї тільки я. Ну, у нас, я ж кажу, у нас вже були такі ситуації, коли воно так з'їжджало, типу, іноді. Воно так, ну, це трошечки, коли ситуації з'їжджали. Ну, в цілому, ви, коротше, зараз до дітей не готові, я поняла. Ні. А тоді може раз, ну, може, переходимо до наступного етапу, можна попісять? Ні, перерва не попісять. Всі почули, що я його пісять? Та йди пісять. Це важливо. Фух, ми покурюємось. Знаєте, за що люблю пісять на зйомках? Бо цікаво. Коли хожу пісять, я ж завжди в петличці, і я завжди, мене тішить думка, що звукар все чує. Ти казав, що твоя дівчина тримає вдома святу воду. І ти нею заправляв бонг. Діма! Ти що, брав цю воду? Це ж свята вода! Це справді така історія? Чи просто заради жарту ти це розказав? Ну ладно, давайте відкрию вам всі карти, бо там трошки додумано. І взагалі в багатьох жартах коміків, якщо комік подає це як історію, ладно, не завжди, але в багатьох моментах там щось додумано для комедії, це нормально. І у мене дійсно була ситуація, що в мене не було води, як я і починаю цей жарт, у мене не було води, я хотів заправити чимось бонг, шукав і реально знайшов пляшечку води. Я нею не заправив, я заправив якоюсь іншою водою, я десь знайшов, але потім я дізнався, що це свята вода, і я щиро від цього охуєв. Свята вода вдома в бутилці, у вас це нормально, так? Да? У неї мама дуже релігіозна, і, напевно, через те у нас і опинилася свята вода вдома. Ти обрадувався, коли новину побачив про легалізацію? Так. Да. Купа людей курить, давайте будемо відверті. Купа людей, да хуя людей курять траву. Хорошо, як часто ти куриш траву? Це я не буду відповідати. Значить, часто. Я готую дуже великий випуск соціальний про наркозалежності, і він буде зі сторони наркозалежного і зі сторони нарколога. Але ти так віляєш в темах. Ти ж не часто вживаєш. Ну ти так віляєш в темах, там людина прийшла до мене і вивалила все як на духу, знаєш, прям скільки кожен день. Ну, я поняв. І як це впливає. І нарколог пояснює, чому. Тому я не знаю, вийде цей випуск чи ні, але обов'язково його... Я можу зараз вам розказати трошки, зроблю анонс до твого наступного у цього випуску. Як впливає наркотики на ваш організм? Давай, випивай і розказуй. Ну, перше, саме відоме, пам'ять. Пам'ять іде на... Це факт. Це правда. Ребята, це так ужасно просто. Я чого, типу, не дуже люблю. Я не вживаю наркотики. Я на самом деле реально проти, тому що я багато чого читала, бо в мене дуже багато. Я ж режисер, і ми вчилися на режисерському. Типу, я знаю, скільки акторів, режисерів взагалі творчих професій використовують траву, типу, як аля там, типу, що-то там треба. Вот. І скільки я друзів втратила. І це, типу, прям в якийсь момент ти розумієш, що ти спілкуєшся не зі своїм кінтом, там, не зі своїм там, подругою, а ти спілкуєшся з якимось овочем. Типу, це починається, причому у деяких людей це просто треба знову ж таки, треба. Звичайно, себе перевіряти, за собою слідкувати, здавати аналізи. Хлопці, що там у нас всі організми дуже різні. І типу, це може бути одному окей, а іншому це може бути смерть. Це може бути тромби, проблеми з... Ну, там дуже багато проблем може бути через це. От, і втрата пам'яті – це одне з найперших. Тому що я, наприклад, спілкувалася зі своєю подругою. Ми з нею півгодини, я розказувала одне й те саме, і вона через 5 хвилин забувала. Вона каже: Віка, куди ми їдемо? Я говорю, ми їдемо на Харківську, там трета поля. Вона стих каже, куди їдемо? Ні, ну це понятно. Ну, наприклад... Я ж кажу, все індивідуально, хлопці, ще треба підготовлюватися до таких речей. Так, взагалі, в цілому, поки так твій спіч такий в тему твого спіча скажу, що я просто можу здатись реально, і може якимось глядачем моїм може здатись, що я там вигаражую траву, чи я там вважаю, що вона класна, я її реально там пропагую, але
я навіть на своєму досвіді можу сказати, що до трави її як треба відповідально ставитись. На неї легше підсісти, і от вона якось в довгостроковій перспективі тобі може більше шкоди нанести. Бо ну, особисто я, наприклад, алкоголь не люблю. Я на алкоголь ніколи не підсяду. Я не стану алкоголіком, бо він мені не подобається. Ваше здоров'я. Ми відкриваємо вже другу бутилку для нього. Да. Ні, ну я просто міцний алкоголь не люблю пити. Таке підбухнуть, типу, прикольно, але от міцний алкоголь не люблю. Я взагалі стан алкогольного сп'яніння я не особо люблю. Ну, коротше, я про те, що безумовно трава це теж хуйня, до якої треба відповідально ставитись і взагалі краще не вживати, бо це незаконно, але. Дочекайтесь легалайзу просто, скоро буде. Я сподіваюся, що скоро він буде. Дивіться, зараз канабіс він нелегалізований, і я, наприклад, не знаю, де його дістати. Тому, в принципі, у мене немає абсолютно ніякого доступу до нього. Але я розумію, що, наприклад, якщо його легалізують, то шанси збільшаться на те, що молоді люди, які не знають також, де його зараз придбати, зможуть потім піти в магазин і його все-таки це спробувати. Це маркетинг, це реально працює. Оце про це він говорив буде. Бу. Ні, ну алкоголь я також можу. Ну, зараз так, молоді люди спокійно можуть піти в магазин, придбати собі вінішко, а так вони будуть купувати канабіс. Я вважаю, що це не дуже класно може впливати взагалі на наш стан суспільства. Це хороший аргумент. Я розумію, ви договорили? Да. Все, давай мікрофон. Це хороший аргумент, я розумію, про що ви кажете, але що поганого в тому, що наряду з алкоголем буде ще й трава. Я за те, що... Вона діє інакше. Так це я охуєнна, що у мене, як у людини, є вибір, як мені розслаблятись за допомогою алкоголя, який зробить мене агресивнішим. Так, вони употребляють там. Так, у нас срач. Ні, дайте я скажу. У нас срач, хай договорить гість, будь ласка. Я кажу, що особисто я би як людина хотів би мати вибір, як мені відпочивати за допомогою речовини, яка робить мене агресивнішим і змушує мене ригати через три чарки, чи за допомогою речовини, яка просто мене зробить веселішим і, ну, ладно, хорошо, окей, тут, понятно, теж можна... Можна сказати, що йогой займись. Ну, всі, блядь, хуй, моменти робляться через алкоголь, ДТП, блядь. Ділки, домашнє насильство, все, блядь, причина алкоголь. А трава просто, блядь, да? Ти просто розвалений валяєшся, але чомусь це заборонено. Хуй ним, хорошо, це мої таракани, це особисто моя думка. По-чесному було б або легалізація і алкоголя, і трави, або, якщо ви вже так парите за здоров'я, забороняйте нахуй алкоголь. Чому продається алкоголь тоді? Все. І сигарети забороняйте, сигарети. А, теж наркотик. Просто це не називається словом наркотик. Ви ж розумієте, що погане ставлення до канабісу чисто тому, що це називається словом наркотик. Алкоголь. Взагалі це все залежності. Це да, все алкоголь наркотик і нікотин наркотик. Хлопець, який з Оксана з 12 років вживає і спайси там все, не знаю, як ми будемо пікати цей випуск. Употребляють либо недолюблені діти, либо сильно перелюблені діти. Скільки тобі лет зараз? 26, тобто половину життя я употребляв. Я з наркотиками столкнувся з дуже раннього свого віку, тому що у мене тітя торгувала героїном і була залежна від нього. Я наблюдав повністю отак от, як люди коляться, ну, чуть ли не з малих лет. Когда бы я был маленький, я говорил себе нет, я никогда не столкнусь с наркотиками вообще, типа, что это очень плохо. Также про алкоголь я говорил, ну, про все вещества, которые как-то либо психоактивно изменяют твое сознание, я говорил нет, только здоровый образ жизни и все в этом духе, но что-то пошло не так. Він сказав, що найважливіше, що я можу сказати для батьків і для того, щоб цього не було, просто займайтеся зі своїми дітьми. Цікавтесь, чим вони цікавляться. Як вони розважаються, друзі. Тому що він каже, що він був просто приналежний сам до себе. І він навіть не розумів, що його там вдома поругають, посваряють, що ще. Що погано, що добре, які є наслідки будь-чого. Того я про це й говорю, що якщо просто ви говорите про це, дружити з дитиною і розмовляєте, ну, як на рівних, але ви все рівно розумієте, що ви несете відповідальність за життя цієї людини маленької. У нас є традиційна рубрика, це або ти відповідаєш на питання, або п'єш. П'єш – не алкоголь. Що, це буде щось мерзке? Не знаю. Ну ти можеш відповісти на питання. Гострий якийсь перець. Можеш тобі допомогти? Ой, це якісь реально гострі шоти. Ну не гострі.
Можливо, не гості. Та куди? Я бачу, тут прямо перес халапеня на мене дивиться. Ось. Оце, до речі, на масла схоже. Оце коли... Ага. Ладно, машини. Це... Пам'ятаєш, ми казали це наркомани, не змивати зрозуміло. В туалеті? Що? Пам'ятаєш, ми казали не змивати в туалеті? Да, це смішно. Молодець, хороша шутка. О, це смачне. Це що, що? Та це юшка з кілек в томаті. Дря, можна я одразу їм? Ні, тільки, підожди. Ні, підожди, підожди. На оце питання я навіть якщо відповідаю, я випиваю. Хорошо, ми тебе беремо. Тільки дайте хлібушка, блядь. Ти вбираєш собі шот, відповідаєш на питання. Якщо ти хочеш відповісти, відповідаєш. Якщо ні, то п'єш. Добре. Відповідай або пий. Ну там. Поїхали, давай, бери. Так, ну давайте, одразу я хочу взяти цей, тому що я дуже хочу його випити. Давай. Я навіть не буду читати, я одразу вип'ю, а потім я буду... Молодець, що ти наливала йому. Да. Навіть чуть-чуть є рибки. Навіть чуть-чуть покушав. Блядь, я не знаю, до речі, чому це мерзко, охуєнно. Просто жесть. Бля, якщо всі такі, я буду всі пити. Давай. Ой, що, знаєш, студентські руки, знаєш. Коли востаннє щось вкрав в магазині? Вибачте за скучну відповідь, але вибачте, я надто послушний, я ніколи нічого не виривав в магазині. Відкрити форточку. Ніколи потому нічого не виривав. Потому що кілька воняє, так, просто. Тепер я, ой, блядь, просто так різко всегда, аж голові закрутилось. Так. Ми по черзі це дали? Так, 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 так. Я просто взагалі хотів таку штуку запропонувати, я хочу поміняти собі правила. Хочеш просто пити і розказувати? Я хочу пити, коли я відповідаю. Тому що я хочу, давай, навіть, давай, чи хтось з вас не буде пити, давайте я все вип'ю. Тому що це ж... Молодець, молодець, справа! Оце купувалося, якщо глядачі в Ютубі, блядь, от цей стакан ніхто не візьме. Глядачі в Ютубі, що тут, блядь, кефір, молоко чи сперма, хто знає. А я вам все скажу, блядь, молодець. Глядачі Ютуба, все, що в кожному шоті, я попробую, тому що це цікаво. І враховуючи, що для них кілька автоматів не смачно, блядь. Може тут буде щось прям вау. Оці правила мені подобаються. Давайте переділимо правила на наступний раз. Да, чи пукав при незнайомих людях? Чи пукала я при незнайомих людях? Хто взяв це питання? Блять, навірно, да. Да. Якби я відповідав на питання, я б краще спитав у того чувака. Оператора за мною, тому що мало ли. Да, пукала, по-любому пукала. Я теж, наверное, пукав купу разів. Да. За сьогоднішню. А якщо ми говоримо ще про... Ти хоч предупреждай, там бідня реальна оператор. Оператор що, з купу випаде? Я щас у цього нап'юсь, блядь. Да, і там буде просто огонь оттуда. Давай, поїхали. Я перділа, дівчатки пукають, да. Да, хочу зазначити, що це, думаю, що просто якась міцна кава. Ні. Ні, не думаю, що він дюха так просто. Ні, ладно, ладно, давай. Блядь, там що-то додали в міцну каву. Та ні, ну ти що? Що там? Блядь, наверно, походу, реально пи***ць міцна кава, ну просто без ніхуя. Да, ну пи***ць. Зараз кажу, що там. Блядь! Там земля просто, що це? Я кажу, він грязь. Тупо, блядь, з клумби достав грязь. Надіюсь, це не з могилки. Що там було, Андрю? Я, блядь, не пам'ятаю, що там. Несмачно. Це реально несмачно, да. Так. Согласен. Я дам. Чи платили тобі за участь в шоу? В шоу ні, але за один випуск платили. Але цей випуск не вийшов. Я ще влетіла, увага, на... 2,5 тисячі доларів. Молодець! Ого! Я це мама бізнесмен. Це в 2,5 більше, ніж я в місяць заробляю. Так. Да. А могла заробити п'ятірку. Ти, мам, він п'є, поїхали. Так, зараз, ну це реально пахне лімончиком, як да. Сказала Єва. Я подозріваю, що це якась, може, лімонно-апельсинова настоячка, конечно, але ні, це було б надто легко. Наверное. Може там моча. Може моча реально просто з цитрусом. Так. Да. Поїхали. Моча? Боже, бідний желудок твій. Смакота. Та це просто лімонний сік, по-моєму. Андрюха, блін. Чим ти займаєшся? Ми не очікували, що їсть буде. Так, це ввечері відчуюся, ти нам дозволяєш. Не ввечері, а завтра зранку. Так. Нічого страшного, у мене лапірамід завжди є в аптечці, до речі. У мене непереносимість лактози, тому... Тоді пий цей. Хорошо. Там сперма. О, як я люблю. Ми знаємо. Хто тебе бісить з колег? Назви ім'я. Блять, почему... Наконец-то, давай. Почему це саме мені попалось? Так, ну я відповідаю на питання, значить я п'ю. Нічим не пахне. Єбать, це дивно. Можливо, ти вже втратив нюх. Так, до речі, можливо. Блядь!
Тобі нормально? Та не гоніть, це звичайне молоко. Так, Андрій, соберись, пожалуйста. Ну, може, може чуть-чуть підгулявши, не знаю. О, давайте я скажу, хто мене бісить. Мене бісить Нікіта Шевчук і Кирил Мазур. Це українські коміки, які з'їбались в Росію і залишилися там, коли почалася повномасштабна війна. І виступають досі там. Оцих коміків я... вони мене бісять. Запам'ятайте, сім'я, вони хуй... Молодець. Так, чи платила гроші за секс? Ти комусь або тобі? Я комусь. Що ти, блядь? Це було? Ну, звісно. Блядь, хорошо, що не мені це попалось питання. Було б така очевидна хуйня. Так. Да, то есть, получается, ты все-таки платив за секс? Конечно. Да, я нет. Платив? Та не платив, блядь. Поздно. Ну ти був. А ти? Не платила. Ти ж прикалуєшся, блін, ти завтра платиш за секс? Про який бред, блядь? Це нам платять за секс, ладно. Я шучу. Випив? Ні, та я не випив. А, ну все, ти відповіла. Просто, блядь, це соєвий соус, скоріш за все. Я по запаху чую, що це соєвий соус, і уявляю, що соєвого соуса буде не зовсім приємно. Але заради вас, глядачі Ютуба. Поставте лайк! Його желудку! Дати води. Сейчас бы роли, да? Да, да, да. Унаги-маки. Да не хочу я воды, блядь. А казав, что не стена. Ты бачишь, как ты девушек защитил только что? Да. Чтобы наши желудки. Не, ну дивіться, якщо треба пиздить з гопниками, я не стена. Якщо треба пить якесь говно, ізі. Хорошо. Чи хотіла ти секс в трьох? Давай одразу. Давай одразу визначимось, ну, хто учасники. Так, тройка, так, тройка ігроків – це хто? То, що Єва задумалась над тим, чи хоче вона секс втроєм, це вже інтересно. А тобі не цікаво, що там чоловік жінка? Мені цікаво, що ти думаєш по цьому поводу в цілому. З жінкою точно ні. Не одобряю. Я жартую. Звичайно, у нас є якісь, знаєте, там фантазії, на які ми можемо прогнати, але ні, не хотіла би. Якщо там покопатися в якихось, знаєш, фантазіях, то уявлять ти уявляла. Я ніколи не була рівнива, типу, я взагалі не рівнива людина, але я думаю про те, що якби в мене був секс втроєм, я запустила якусь бабу до Ростіка, щоб вона з ним поцілувалась, або якщо я це побачу, він це буде останнє, що я взагалі побачу, і що побачать вони. Це буде кінець. Мені просто в якийсь момент мене тупо опуститься штора, я візьму, блядь, ну, ладно. А якщо до чоловіка? А якщо до чоловіка? Я не можу, я не розумію, як мені, і другий, ну, член – це взагалі не саме красиве місце, яке можна побачити. Я побачу, яке лосате, уродське, вонюче хуй. Девочки, все. Дело пахнет писюнами. Да, це конец. Я больше никогда в жизни на член не посмотрю. Я даже откровенно говорю, це така буде прикольна новость. Я можу відвикнути від Ростика. То есть, наприклад, якщо я місяць десь там катаюсь в Варшаві, десь працюю, все таке. Ростик роздівається, наприклад, я така... Віка, блядь, ми вже більше року разом. Підожди, мені треба спочатку познайомитися. Говорю, я не можу. Вам смішно, блядь, а я реально, я трогаю і така, так, це оце вроді мій. Вам смішно, я не можу. Ви угораєте при цьому? Він угорає з мене завжди. Він, особливо, наоборот, все роботи, на мене наоборот все роботи. От, всі мої придурі, Ростіка вас буждає, це слава Богу. Пояснили, чому ви не любите секс трьох, якщо друга жінка. Я розказую, чому чоловіки не люблять секс трьох, де другий чоловік, тому що вдруг у нього хуй більше. Це проблема всіх чоловіків. Серйозно? Я вам без прикола. Не то, що хуй чужий буде в його бабі, а то, що в нього може бути хуй більше. Да, зазвичай, це не його баба. Да, ну, не завжди. Але, ну, коротше, ну, да. В принципі, чоловіків дійсно без прикола, ну, на мою думку, лякає більше факт, що у другого мужика буде більше член, або він буде більш круто їбатися, або дівчина захоче більше уділяти уваги цьому. По-перше, чоловіки піздець егоїстичні люди, і, в принципі, у них его якось більше виведено на максимум, ніж у жінок, це раз. А по-друге, от що я казав про стереотипне сприйняття чоловіків і про негативні якісь типу от наслідки, скажімо так, для чоловіків, типу там про те, що чоловіки не можуть плакати, чоловіки там ще чогось не можуть, чоловіки стіна там і так далі. В усьому цьому є ще один момент, це розмір члена. Блять, пацани,
Заганяються по розміру члена. Я вже, слава Богу, поспілкувавшися з різними дівчатами, я зрозумів, що розмір не важливий. Більше важлива товщина, але ще більш важливо, типу, це те, як ти підготовлюєшся до сексу, і скільки, які прелюдії, як ти підготовлюєш дівчину. Якщо ти їбаєшся швидко, треба просто більше відлизати. Типу, ну, схема проста. Молодець! Насправді. Молодець! Але багато хлопців заганяються з цього приводу. І я у свій час теж заганявся, що в мене маленький пісюн, і я ніколи не зможу нормально, типу, задовільнити якусь дівчину. Я прийняв свій маленький пісюн. Молодець! Ура! У мене питання до зали. Підніміть руку, у кого був секс втроєм? Слабо? Хорошо. Слабо підняти руку ті, хто хотів би секс втроєм. Мальчики, не надо тут. О, молодець. Починається. Опа. Дівчатки, мальчики, а в тебе поверни голову, обрати внимання. Тут дівчатка підняла чоловік. Крупний план. Тому що, знаєш, це непопулярно. Чоловіки розганяють тему, да, що там, дівчатки, що таке? А дівчатка? Оксана, секс втроєм, піднімаємо руку. Що? Ні, не хотів. А тепер розбиваємося в люди по троє. От там є кімнатка і все. До речі, я вже забув, а на яке ми питання? Ти молодець, спи. Єбай. Не носом. Я чуть не занюхнув цей напій. Обережно. Давай. Поїхали. Що це? Мені просто, знаєте, від чого мерзко? Від того, що мені потрібно випити, що я не знаю. Так, напевно. Ти, звичайно, такий. Так само і з хуй. Якщо не знаєш його, то це дуже мерзко. Я не знаю, що це. От так от і я кажу. Але тут що там? Жить якийсь... Не знаю. Дуже сексуально. Дякую. Сурвей. Молодець! Що це? Тут якийсь желе. Якийсь слиз, так. Так, тут слиз. Мені сподобалось, всі напої ставлю їм лайк. Окрім соєвого соуса. А як тобі наш? Глядачі навіть пізже, ніж перша лімончелла, яку я випив. Супер. Приходьте до нас на шоу, коротше, нас тут весело. Дякую всім за перегляд, дякую кожному глядачу, що він прийшов, дякую Дімі, що він прийшов. Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на всіх, хто тут є, навіть на глядачів. Ми вас любимо, дякую, що прийшов. Дякую.